Адміністрація Байдена підтримуватиме Україну стільки, скільки потрібно, і готова знову звертатися до Конгресу, попросивши виділити додаткові кошти на допомогу Україні. Такий коментар ми почули від стратегічного координатора Радбезу США Джона Кірбі. Адмірал не повідомив деталі чи конкретні суми, але чітко запевнив, і тут процитую, якщо буде потрібно знову звертатися до Конгресу, говорити про додаткове фінансування, ми без сумніву будемо готові це зробити. Ну і важливо це на фоні розмов, що адміністрація Байдена і дійсно може попросити Конгрес профінансувати Україну наперед авансом. Виділити пакет, якого вистачило б щонайменше на весь 2023 рік. І зробити це на випадок, якщо на виборах у листопаді дійсно переможуть республіканці, які говорять про необхідність перегляду допомоги Києву. Із джерел в українському конгресовому кокусі я і дійсно зараз маю інформацію, можу про це відповідально заявити, що конгресмени працюють над новим пакетом допомоги Україні на 50 мільярдів доларів, який теоретично можуть ухвалити ще старим складом законодавців, адже новий прийме присягу, почне роботу лише із січня. Ну і також можу зараз прокоментувати реакцію на заклик низки представників Конгресу до Білого Дому відновити прямі переговори з Москвою для закінчення війни. Це дійсно так. Три десятки законодавців, в основному представники лівого крила, звернулися до Білого Дому із листом, написали про необхідність активніших дипломатичних зусиль і прямої дискусії між Вашингтоном і Москвою. Ну і от зараз маємо реакцію. Рішення про те, яким чином вести переговори з Росією, коли їхній час прийде, прийматиме Україна. Це заява речника Держдепу Неда Прайса. Він каже, Штати повинні лише допомагати забезпечити вигідніші позиції для перемов Києва і Москви, які колись із часом все одно відбудуться. Він дуже чітко і однозначно висловився. І замість того, щоб переказувати, давайте просто послухаємо пряму мову. Трішки задовга відповідь, але варто того, щоб почути її повністю. Будь ласка. Ми не знаємо, яким буде фінал і коли це станеться. Але ми не знаємо цього насамперед, тому що не бачили будь-яких ознак готовності Росії працювати на шляху дипломатії та діалогу. Якщо ж це станеться, а наші українські партнери, і ми впевнені, що це так і буде, ми будемо поряд з Україною і підтримуватимемо їхні дипломатичні зусилля. Але очолюватимуть ці дипломатичні зусилля наші українські партнери. Вони визначатимуть контури цієї дипломатії та переговорів. Звичайно, ми надаємо українським партнерам те, що їм необхідно на полі бою. Щоб на момент початку переговорів вони були в максимально сильній позиції. Це найважливіше, що ми можемо зробити зараз. Погодьтеся, все дуже чітко. І таким чином відповідь Держдепу конгресменам. Контури дипломатії і переговорів має визначати саме Україна. Фактично це знак, що команда Байдена не пристала на пропозиції вирішувати все напряму із Москвою. Ну і ще з цікавого, екс-прем'єр Британії Боріс Джонсон визначився із планами і збирається бути неофіційним лобістом України. Пише про це Financial Times і пише, що політик планує проводити більше часу у Вашингтоні і забезпечити безперервну підтримку України. Прагне залишатися одним з ключових гравців на міжнародній арені, у зв'язку з чим має домагатися того, щоб Штати гарантували продовження допомоги Україні за будь-якої політичної ситуації тут, в Конгресі. За даними видання, серед варіантів, які розглядалися, і можливість призначення Джонсона на роль британського спецпредставника по Україні. Як пам'ятаєте, був Курт Волкер, колись спецпредставником від Штатів. Ну і варіант, який я чув у неформальних розмовах, це якраз план, коли саме Джонсон міг би очолити міжнародний фонд, що зібрав би і донорські, і конфісковані російські кошти для реалізації міжнародного плану відбудови України. У будь-якому разі Україна має друга, який навіть після відставки не збирається полишати свої зусилля, і це якраз людина, яка має прямий вихід на сильних світу цього, тож він може бути максимально ефективним. Із Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Марафон «Єдині новини».